Сьогодні близько 6-ї години на перехресті вулиць Половка та Великотирнівська сталося ДТП. Легковий автомобіль за Ставрія зіткнувся з автомобілем Нісан. Внаслідок автопригоди двох пасажирів із тілесними ушкодженнями госпіталізували до медичних закладів Полтави. Ступінь тяжкості отриманих травм встановлюють лікарі. Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група поліції, яка з'ясовує всі обставини та причини ДТП. Рух транспорту вулицями відновлений. Внаслідок удару пасажирку автомобіля ЗАЗ викинула на проїзну частину, вона отримала тілесні ушкодження та була шпиталізована. Окрім цього, ще один пасажир автомобіля ЗАЗ травмувався, його також доставили до лікарні. Водії ж автомобілів травм не зазнали.